А як обирати гриби, якщо ви все-таки хочете піти за ними в ліс? Ми маємо можливість зараз дізнатися у нашого наступного гостя, який доєднується до нашого ефіру. Це Сергій Козлан. Він є грибником професійним і знає точно набагато більше про гриби, ніж я. Ми вас вітаємо, пане Сергію. І розкажіть, будь ласка, чи ходили вже в ліс, чи назбирали вже перший врожай грибів, і які зараз в основному гриби збираєте? Доброго дня. Я впродовж вашої теми кореспондента хочу розказати, що тут, скоріш за все, хрящ молочник, який, мов, не істивний. Його, якщо вимочити і потім засолити, получиться дуже смачний гриб. Але тут так треба бути обережним з процесом приготування, напевно, дуже. Ну, вимочити, засолити, в принципі, і отруєних серед хрящів молочників немає. Ось, ну, на що стосовно мене, то ми тут в Карпатах бігаємо за грибами постійно. Ось трохи було літо, у нас спекотне, грибами була проблема, але зараз пройшли дощі. І я так бачу, що кінець вересня, можливо, і пів жовтня будуть непогані врожаї. Я тут для ефіру збігав сьогодні раненько трошки в ліс на годинку. Ну що тут у нас? Білих грибів, в принципі, є, але дуже багато народу. Народу багато, бо всі побігли у ліс збирати. Ну, але ось такі красунчики попадають. Я тут штук 20 таких знайшов. Ось непогані. Це осінній смирековий, ну, яленовий гриб. Він чудовий, прекрасний, всі його знають. Ну, тут багато розмовляти про нього і розказувати щось не буду. Крім нього, ось такі у мене тут є дубовики. То я був у такому дубово-єлицявому лісі. Бачите, такі вони цікаві. Ось вони синіють при розрізах і при зборі треба дивитися на гриба, що до чого і що ти збираєш. Але він є досить смачний, особливо в маринованому вигляді. Коли його порізати, то він синіє. Але якщо його зварити в такому стані, як він є, а потім розрізати, то виходить прекрасний лимонний колір, він зовсім не синій. Тому гриби оці дуже смачні і дуже чудові у маринуванні. Також попав я на галявину мухомор. Ось вони такі цікаві. Я їх збираю для настоянок, які я роблю для, ну, для лікування суглобів і тому подібного. А зараз просто ви знаєте, що з ним робити. А люди, напевно, які знають білі гриби і лисички, як Оксанка, наприклад, то, напевно, краще не ризикувати їх брати. Ну, дивіться, ситуація зараз така з мухомором, що їх багато в лісі, і зараз якась посичка на ці гриби. Всі їх збирають, всі кудись це здають, всі кудись це сушать, відправляють. Я не розумію, для чого і як. Я назбирав тут трохи собі для настоянки, десь коліна, десь щось суглоби, сустави. У них є мускарин, він має якусь анальгетичну дію на сустави. Але тут якось пропонують займатися якимось мікродозингами, ще чимось. Воно впливає дуже сильно на печінку, і рано чи пізно назбируються оці всі отрути. І я би не сказав, що ну, говорять, що колись вікінги їли їх, йшли в атаку без тіні, кажуть, сумніву. Можливо, на даний момент воно десь для когось є актуальним по наших реаліях теперішніх. Але я все одно, не ризикувати, краще це експертам довірити, так, аби не наразити себе на небезпеку. Пане Сергію, а от дійсно можете дати якусь таку пораду, як людям, які, от як я не розумію це взагалі, в грибах зрозуміти, чи безпечний гриб, чи ні? Чи можна, наприклад, як ви казали, розрізом по кольору зрозуміти, чи інші якісь є ознаки того, що краще точно цей гриб не брати? Ой, я вам скажу ситуацію, що багато є всяких якихось казок, якихось повірь, що, наприклад, слимак, якщо їсть, то вже ніби все добре, там чи тварини їдять, все добре. Не, це зовсім не так, тому що от візьміть, наприклад, знайду вам, слимаки їдять ці мухомори, ось, прошу дуже. Залюбки, бачите, там дирочки від слимаків, і їм нічого не стається. Так само, як багато лісових жителів їдять мухомори, інші отруйні гриби. Можливо, на це теж звертати не можна. Знову з тими... Просто для слимаків. Знову з тими самими цибулями, відварами і запахами, і так далі. Взяти бліду поганку, вона прекрасна, ну не то, що прекрасна, але типово пахне, подібно на сироїжку. На смак так само вона не відрізняється дуже сильно. Люди приходять, отако беруть ту сироїжку, шапочку відрізали, корінець лишився і пішли далі, розумієте?
І ситуація така, що от дивіться, наприклад, взяти оцей мухомор. Бачите, крапинок зовсім нема. Дощем їх змило. І людина може прийти, подумати, що це сироїжки, відріз і піти. Тому, як збираєте сироїжки, потрібно дивитися от на це потовщення, що йде на грибах. Оця вульва так само, так звана, розумієте? Тому підняли сироїжку, подивилися, якщо нема цього потовщення, відрізали корінь і пішли собі далі збирати. А якщо є потовщення і тому подібне, ясне діло, що це. Бо нарватися на бліду поганку буде біда, і то буде біда дуже скоро. До завтра можна і не дожити. Якщо пане дожити, Сергію, то... так, тому дуже важливі ваші поради. Ми дуже вдячні за те, що ви поділилися ними з нами в ефірі. Обов'язково ще будемо повертатись до цієї теми і наступного сезону грибного. Сергій Козлан, грибник з Івано-Франківщини, з Косіва, був з нами на прямому зв'язку.